Всім добрий ранок. Перше включення з засаженого городу. Такий город. Картошка засаджена. Все засіяно. Покроплено. Скільки картошки тут. Посередині грядки. Потім знову картошка. Те, що зелене, то вже не наше. У нас поки все чорне. Сходить сонце, а ми чекаємо трактора, щоб копати картошку. От такий у нас получився кусок. З одної сторони метрів, мабуть, 70. Тут буряки. І такий ще з цієї сторони кусок картошки. От тут ще такий самий. А той, ні, більший тут кусок. Зараз будемо збирати врожай. Помаленько пройдемось по грядках. Морква. Таких пару рядків. Далі йде червоний буряк. Далі капуста, помідор вже немає, капусти трохи є, головок так, напевно, з 100. Потім були огірки, яких вже нема. А зараз саме цікавіше. Кавуни. Отакі різні. Отакий розмір. Непоганий розмір. От тут ще якийсь пожовтів. Отакі. А це якийсь жовтий чи що? Чи це вже? Та ні, це такий. Цікавий. Ну от і все. Копати зараз будемо картоплю. Отак у нас проходить уборка картоплі. Понабігало людей. За півтора часа викопали всю. Картопля викопана, ще поуставалося позносити мішки і висипати туди на кучу. Вже трошки почали зносити. Та й покажу, яка куча картоплі вийшла. Ну що ж, от така вийшла куча картоплі. 65 мішків. Полежить пару днів, та й будемо перебирати. Десь я тут таку картоплину бачу, може вже закидали. А ні, о, дивіться яке, лихо. Отак, ще перебирати цілий день.
всім такого врожаю.